Привіт, друзі! Як завжди, в цей час ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови – Різдвяний піст і як на нього налаштуватись. І сьогодні у нас в гостях протоїрей Олександр Бенедюк, настоятель Свято-Покровської церкви Березанка. Отець Олександр, здравствуйте! Доброго дня! Благословіть, батюшка, нас! Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь! Отец Александр, спасибо большое, что вы приехали из такой дали к нам в студию, из Березанки, к нам в прямой эфир, для того, чтобы просветить наших телезрителей насчет рождественского поста. Рождественский пост начался, 28 ноября мы его встретили, и вот уже он так уверенно шагает по нашим душам, по нашей жизни, но мы знаем, что рождественский пост, он не такой строгий, как Великий пост, и он, в принципе, ассоциируется с таким теплым чувством радости. Радости из детства, потому что впереди Рождество Христово. Но, тем не менее, пост есть пост, отец Александр. Как на него настроиться, минуя радостную суету предвкушения праздника? Ну, тут без радости не можно. От, радість обов'язково повинна бути присутньою під час цього посту, тому що самі богослужіння і свята, які будуть нас зустрічати під час цієї нашої духовної подорожі до Різдва Христового, вони їм будуть давати ту радість і те натхнення, яке буде нас підтримувати. Це самий радісний піст в церковному році, тому що ми подивимося в православний календар, у нас сплошні свята аж до Різдва Христового. І починає оця торжественність введення в храм Божої Матері 4 числа. І потім далі Олександра Невського, і Екатерини Великомученіці, і Варвари, і Ніколая Чудотворця, і Спіридона Тримифунського. От це ті моменти, які нас будуть запрошувати в храм на торжества церковні. Ну, саме налаштування на піст, ну, це ця тема, яка говориться постійно. От, і це, в принципі, всі знають, але воно не лишнє буде. Тим не мені повторили, мать учіння, да, отець Олександр? Повторювати потрібно, особливо добрі слова, їх треба говорити постійно. І навіть повторювати, тому що кожен раз може якась одна добра душа почується і вдохновиться, і почати так жити, як вона хотіла, але не було поштовху для цього в її житті. Опять же ж, я буду повторюватися в тому, що правильне розуміння поста, от в чому воно заключається. Бо багатьом людям здається, що якщо якийсь там період часу вони стримується від м'яса, від молока і від скромної їжі, то вони постяться. От. Надо розуміти, що це не є основною ціллю поста, це ще не є постом. Якщо я просто стримуюся від цього гастрономії, то це можна назвати як угодно – дієтою, голодовкою, але не постом, якщо цей період не супроводжується молитвою, покаянням і обов'язково бути це людиною церковною, без богослужінь просто немислимий. Тобто, якщо чоловік во время поста, от він собі рішив, буду поститься, не їм м'яса, молока, яїць, в рождественський пост можна їсти рибу, а все остальное я відказуюся від цього, буду поститься. Да, телезрителі, будемо поститься, но в церкві ходити не будемо, це вже не пост. Не пост. Пост обов'язково супроводжується молитвою. Угу. Пост без молитви – це як птах з одним крилом, або човен з одним веслом. Ти гребеш і на одному місці крутишся, і не двигаєшся. Тобто пользи ніякої від цього, ні духовної, ну разве що розгрузочні якісь дні, якщо чисто гастрономічні, так? Да. Піст нуждається в молитві, і молитва не живе без поста. Це святіці говорять іменно так, що це має бути разом. І цей період часу, коли нас церква благословляє на такий багатоденний піст, це благодатний час. Тому що
ціль поставити не в тому, щоб я потім через місяць подивився на свою талію, ой, вона стала трошки меншою, слава Богу. Зовсім ні. Це не в цьому заключається. Під час посту треба кожному православному християнину направити свій зір всередину себе, в своє серце, в свою душу. Постаратися помітити в собі ті негативні якості і звички можливі, в яких треба постаратися поборотися, виправитися. Знову ж, це вже є дорогою до покаяння, до ісповіді. От, це все робиться в церкві. Отец Александр, то есть человек, если он думает и он хочет поститься, соблюдать, ну вот сейчас идет рождественский пост, телезрители, то есть мы, как говорится, на посту на рождественском, но при этом для того, чтобы подкреплять свои духовные силы, нужно зайти в церковь и там уже начать свой духовный путь. Именно из церкви начинается духовный путь. Без церкви пост уже не пост, как мы выяснили. А будьте добры, отец Александр, вот бывает, человек хочет зайти в церковь, он уже настроился, но он не идет. Почему? Потому что он боится, он уже когда-то был и получил резкие колкости или замечания от работников церкви. И на пороге его встретили, не так перекрестился, не так шапку снял, а ты юбку одень и так далее. И человек зашел, вот он идет с благим намерением, ну я хочу зайти в Дом Божий. А хопа ему там пару колкостей, он разворачивается и уходит. Угу. Как реагировать? Ну, вы знаете, это ну, проблема. И одночасно это и священника, и, возможно, не может достукаться до тих людей, которые уже в храме стоят, чтобы они помягче относились до людей, которые приходят до храму. Ну, і знову-таки, треба і саму людині, яка от рішилася прийти до храму, настроїтися в першу чергу на, що будуть перешкоди, як ми говоримо, іскушення. Без них ніяк. Тут вже як порівняння яке. Якщо, тобто, треба для себе поняти, чому я йду в храм, що я там хочу отримати. От, коли я йду в лікарню з певною метою, в мене щось болить. От, я ж не буду звертати увагу на то, що там технічка на мене там наругається, бо я тут полмию, а ти там входиш. От. Я ж знаю, що я сюди прийшов не для того, щоб знайти вияснення свої стосунки, а до конкретного лікаря, від якого я бажаю отримати зцілення і допомогу. І сам православний храм, багато людей ну, так ідеалізують самих прихожан. От їм здається, що там всі святі вже. Всі добрі, придобрі, хороші, да, прихороші. Всі будуть посміхатися, і все буде радужно. Церкву потрібно сприймати як лікарню. Воно так і є, це духовна лічебниця. І як і в лікарні, так і тут, це місце повне хворих людей, які прийшли до Бога і зціляються. Ну тут хвороби душевні, в когось гордость, в когось, ну, весь набор цей наших страстей, в кожного по-своєму. От, є люди і добрі в церкві, і злі, і дратівливі, абсолютно різні. Тобто це потрібно розуміти, от, коли ти йдеш в храм, що може хтось огризнутися тобі. От, ну, це показатель не того, що так церква погана, це то, що вже якась больна душа сюди зайшла, і вона там, ну, там в такому стаціонарному ліченні знаходиться, в цьому місці. А ти тільки прийшов, ну, треба перешагнути через такі препятствия. От. І ти там знайдеш своє місце в цьому храмі, тому що для кожної душі в храмі є своє місце. От. Де ти должен стояти, твоє серце должно битися там, і молитва твоя должна возноситися до Бога.
Вот так. А вот вы сейчас сказали, вы упомянули такое слово «гордость». Гордость, говорят, матерь всех пороков. И, может быть, потому человек встречает какие-то преграды на пороге церкви для того, чтобы, может быть, Бог и посылает тех людей, которые говорят ему колкости, для того, чтобы смирить этого человека. Все правильно. Святые отцы именно так и говорят. Когда ты просишь у Бога, допустим, смирение, то значить будь готовий на те, що тебе будуть всі обіжати. Бо Господь тобі не дасть просто так цю душевну добродетель, просто так не за що. Ти должен і сам пережити це все діло. Значить, тебе будуть обіжати до тих пор, поки ти не смиришся і не заробиш цю благодать. Коли ти просиш Бога любові, Господь буде посилати людей, які в цю любові нуждаються. Больних, нуждаючихся, щоб ти цю любов проявляв десь матеріально, десь духовно, словом, підтримкою, добрим ділом. От так. Угу. Тобто смирення – це одна із тих добродетелей, яка допомагає чоловіку прожити. Вона не тільки допомагає прожити, це та добродетель, яка веде в Царство Небесне людину. Іменно смирення. В своїй духовній житті кожен православний християнин, коли він проходить цей духовний путь, і пости, і молитви, він в усьому цьому повинен вчитися смиренню. Тобто ти дуже не розумієш, що ти толком нічого зробити не можеш. Сам? Сам. Ти не можеш поститися правильно, ти не можеш молитися ні в церкві, ні вдома, отак, щоб не відвлікатися умом, а іменно думати тільки про Бога. Тобто все, що, про що написано в Євангелії і про що говорять заповіді Божі, як жили святі угодники, ти цього всього нічого зробити не можеш. І це навчає людину іменно поніманню того, що ти без Бога нічого не можеш. Тому і називається Христос Спаситель. Він Спаситель не от матеріальних якихось там нужд, а іменно цю внутрішню біди, яка отриває людину від Бога. Він спасає від цього. І наскільки людина смириться, наскільки Бог буде близько до неї. Угу. То есть, дорогие телезрители, если вы вдруг решили, и это было бы очень хорошо, когда вы решитесь зайти в церковь, если вдруг вас там встречают какие-то колкости или замечания, не унывайте. Бог про вас бдит и посылает вам испытания для того, чтобы вы их с честью преодолели. Да, отец Александр? Надо принимать как вдруг и Господней. Все. Тем более в храме. Ты пришел, на тебе нагрубили, значит тебе гордости вот такой полный склад. Вот. И это толчок для того, что надо с этим бороться. Отец Александр, есть еще один нюанс. Люди не идут в церковь, вот они готовы соблюдать заповеди Божьи, они готовы поститься, но в церковь они не идут, потому что, ссылаясь на нехватку времени, ссылаясь на плохое самочувствие, на что угодно, и при этом всегда говорят, что Бог у меня в душе. Что можно возразить таким людям? Почему все-таки без посещения богослужений невозможно встать на путь спасения? Знову ж аналогія. Ми зараз всі такі розумні, все знаємо. І коли там случається якась хвороба, перше, що ми робимо, це самі лікуємо себе, там, своїх дітей, там, ми краще знаємо. От, понятно, що є такі періоди, коли достатньо випити таблетку, мікстуру, там, палець перебинтувати. От. Але є такі моменти, коли вже тільки в лікарню, і другого виходу немає. От, так же і допереду до времени, і в духовному житті теж можна десь там говорити, що я поставлю собі в хаті іконку, візьму молитвослов, буду молитися. Ну, опять же, якщо духовне життя настроєне правильно, і ти будеш йти в правильному напрямку, ти обов'язково прийдеш до храму, тому що в один прекрасний момент ти поймеш, що без церковних таїнств, без ісповіді, без причастя, дальше просто дорога, вже просто обрив. Ти дійшов до якогось періоду, і все, і остановився. Далі ти вже не двигаєшся, не розвиваєшся. От, і храм іменно дає оцей духовний розвиток, благодатний. Там, де ми іменно не уявляємо, а конкретно участвуємо в спілкуванні з Богом.
І там, де ми, де нам конкретно прощаються гріхи на відповіді, де ми в прямому смислі цього слова з'єднуємося з Богом в таємстві причастя Євхаристії, духовного розвитку і шляху до Бога без цього просто немає. Есть еще один нюанс. Отец Александр, возвращаясь к рождественскому посту, но у нас сегодня и тема такая, рождественский пост, пост и алкоголь. Впереди много праздников, ну, опять нет повода не выпить, как говорится. А рождественский пост, можно ли душу утешить бокалом шампанского, хорошим вином? Справа в том, что, ну, это питание алкоголя, воно повинно бути стоять не тільки під час посту, а взагалі людина себе повинна стримувати від цього. До речі, сказати, церковний устав там прямо прописує вживання вина і в скромні дні, і в дні посту. От. Але в обмежених кількостях і для підтримання своїх сил фізичних. От. Як навіть для настрою. Як говорить псалмопівець Давид, і вино веселить серце чоловіка. От, але це говорить про те, що повинно все бути в нормі. От, ну, це, в цьому і біда наша. І опять же ж, дивіться... Ну, тому що у кожного своя норма, да, отець Олександр? Діло в тому, що... Ілі відсутствие онної. Людям кажуть, здається, що вони знають свою норму, але потім вони... Получається, що немає її. Не можу зупинитися. Через то, можливо, багатьом людям просто цей церковний устав, який стосується вина, можна би заборонити, що їм не можна, навіть коли церква благословляє. Деякі люди, у них така завісимость. А, то есть люди, которые страдающие зависимостью от алкоголя, они лучше им отказаться от алкоголя. А есть ли люди, которые просто вот там выпивают по праздникам? Им можно на праздник? Открывайте церковный устав. В багатьох календарях есть такие позначки, что коли можно кушать. И там гронка винограда намальована, это дозвіл на вино. Але ж теж треба розумно тут бути, дуже розумно. От, не сприймати це як дозвіл або благословіння на п'янство. Не дай Бог, щоб це було. І тим більше, що цього стосується, в цьому різдвяному пості таких моментів, прописаних церковним уставом, достатньо. На багато свят дозволяється вино. Але, опять ж, знову ж таки, треба себе держати в руках. Якщо ти відчуваєш або знаєш, що ти не здержишся, то, що рюмочкою, то лучше не весели своє серце. Угу. Лучше тоді не веселити, а здержати його, да, отець Олександр? Буде біда. Дивіться, ще у нас така проблема, трагедія. От люди, коли починається пост, вони так сильно строго ударяються і все стримують. І потім, коли піст закінчується, вони з таким же саморвінням починають розгавлятися. Дориваються без, до праздничного стола. Без обмежень стола. Всяких. Це теж біда. Тобто, не православ'я, не наш церковний устав цього всього не дозволяється, безчинство. Тут треба бути розумним. Знову ж таки, не втрачати голову. Тобто і поститься в міру, і празднувати теж без каких-то там екстримів. Тому що в цьому розговінні можна втратити за півдня всі ті дари духовні, які ти здобував під час цього посту. Ці всі молитви, воздержання і всі твої труди просто рухнуть за один вечір розговіння. Отець Олександр, декабрь – это вообще такой стремительный месяц, последний месяц зимы. Это вернее, первый месяц зимы, но я имею в виду последний месяц старого года. Угу. Впереди Новый год, Рождество. И даже в средствах массовой информации масса различных развлекательных программ. Плюс еще у нас электронные средства массовой информации, интернет. Ну, то есть на человека обрушивается цунами информации. А ум-то нужно сберечь целым. Не расплескивать его в разных информациях. Ведь такой вал информации, он ведь тоже может надорвать человека.
Ой, це дуже добре, що ви про це нагадали. Це теж може бути умовою посту. Навіть повинно бути. Я читав, що в наш час людина, зараз не скажу точно, чи за добу, чи там, допустимо, за тиждень, отримує більше інформації, отримує стільки інформації, стільки люди 100 років чи 200 років назад отримували за 2 роки. Тобто, це за один день? За сутки. Там. Ну, тобто, пропорції я не скажу, ну просто масштаб от цього, воно безслідно не проходить. І також біда в тому, що багато людей просто не вміють працювати з інформацією. Вони просто, в них все як от в яму скидується, і вони все сприймають. І це трагедія і біда. Людині здається, що вона відпочиває, допустимо, перед телевізором чи возле комп'ютера. Насправді ведеться тяжка робота, психічна, розумова, яка, можливо, виснажує більше, ніж фізична. І дуже часто, кожен це підтвердить, нам нічного сна не вистачає, щоб відновити свої сили, щоб віддихнути. І людина прокидається, вона вже виснажена. І вже не вистачає сил на будущий день. І це одна із причин, це іменно в цьому, що людина цю інформацію багато сприймає, нічого з нею не може зробити, не може дозірувати її, аналізувати, працювати з нею, і виснажується. Тому, можливо, під час посту було б доречно для людини, в якої всіх нас є проблеми зі здоров'ям, другі фактори, які, може, нам не дають так поститися, як написано уставом, що десь я послабляю його, це спокійно можна замінити відмовою від телевізора, інтернету, або, якщо це неможливо повністю, то хоча б обмежити максимум, наскільки можна, обов'язково це зробити. І замінити це треба час такі благодатні вечори зимові, які довгі. Коли, казалось би, такою особою роботи. Рано темніє, да, отець Олександр? Це все можна провести з користю для своєї душі. Тому що в піст обов'язково кожен православний християнин повинен для себе відкрити священне писання. Якщо ти не читаєш його взагалі, то під час посту обов'язково. В день хоча б там, скільки можеш, прочитуй. Якщо ти читаєш священне писання, то під час посту візьми для себе відкриті книги біблійні, які тобі кажуться нецікавими, які ти взагалі ніколи не інтересно навіть читати. От, це стосується старого заповіту. От, візьми для себе такий подвиг, просто відкрий і прочитай книгу пророків, ну і там інші. Тобто, то, на що ти взагалі уваги не звертав. От, цим заміни. Це пусте припровождення времени біля телевізору или в інтернеті. Життя святих, взагалі любу літературу, класику, все поощряється. Треба цим займатися, таким духовною роботою над собою. Ну от ви сказали, що дійсно це духовна робота, отець Олександр, а люди настільки устають в течение дня, настільки вже вони... они так уже опустошаются, что нет сил даже открыть книгу? Или это только кажется, что нет сил? Бывает так, что действительно и сил немає. Тоді просто відпочивай. Просто побудь в тишине? Не надо просто усугублять эту свою усталость лежанием перед телевизором. То есть ни телевизор, ни интернет не дают отдыха? Это только видимость? Это обман. Люди не кажется, что ты лежишь, на пульт нажимаєш і віддихаєш. Ні, це не віддихаєш, так? Навіть цей період ти, і твій розум, і якісь внутрішні органи, це все працює на максимальному рівні. Включи класичну музику і ляж і віддихай. Ти получиш і задоволення, і віддих, про який ти навіть не мріяв. От. Включи акафіст, аудіо. І теж
аудіокафесі, да. Теж можна послухати. Хоч і... віддихнути, от ляж, закрий очі і включи щось для душі. Це коли вже немає сил читати, да, отець Олександр? Да, і це буде добре. Отец Александр, у нас остается совсем практически несколько секунд, можно сказать. Будьте добры, ваше пожелание нашим телезрителям в пост. Вот пост только начинается, он уже начался, но пока еще он идет, пока первая половина поста. Будьте добры, для наших телезрителей несколько слов. Під час різдвяного посту всі ми, православні християни, ми волхви, які йдемо вклонитися Богу немовляті Христу новонародженому. Тому я хочу побажати, щоб в цей період благодатного часу ми зібрали подарки, дари Богу. Це добрі діла, молитви, діла милосердя. І принесли їх в дар Господу нашому Ісусу Христу. А яслями, в яких ляже Христос, новонароджений Бог, нехай буде наше серце. Отець Олександр, спасибі вам велике, що ви були у нас в студії. Друзі, сьогодні у нас в гостях був протоїерей Олександр Бенедюк, настоятель Свято-Покровської церкви села Березанка. Ну що ж, різдвяний піст триває, і хай він буде для вас добрим і корисним. Це була розмова на тему. На все добре.